знову розкажу про історію минулого. Вічна аптека. Саме так у повоєнному Тернополі називали чергову аптеку на вулиці Качали. Пригадуєш, друже, слово «вічне» було дуже популярне у нашому далекому дитинстві. Ось ти прибігаєш хвалитись. Обіцяла мама купити мені вічні черевики. Таку назву, чи то пак оцінку, мали тоді моцні, як желізо, американські черевики. Їх можна було купити на Товчку, там, де потім збудували кооперативний технікум. Сенсацією стали вічні ручки. Помпаєте в таку ручку атрамент, і вона пише «вічно». Вічна ручка ламалася через тиждень, але свою високу назву тримала довго, поки врешті-решт її якось холодно не стали називати авторучкою. І, звичайно, була вічна аптека. Ось до моєї сестри приходить лікарка, оглядає горло і виписує рецепту. «Біжи до аптеки», – стривожено наказує мама. «До Бекисевича?» «Ні, вже вечір біжи до Вічної». Аптека пана Бекисевича була на ринку і під вечір зачинялася. Тоді вже треба мчати з рецептом трохи далі, на вулицю Качали, до Вічної, тобто чергової аптеки. Мене завжди дивував феномен отієї аптеки. У будь-яку пору дня, ночі, у будь-яку погоду вона готова допомогти людям. Скільки це вже навідуюсь сюди. Тільки місто звільнили від фашистських загарбників, я вже бігав сюди 55 років. Моя добра давня знайома Марія Демчук пригадує, як під час бомбардування Тернополя вона з подружками забралася у цю напівзруйновану аптеку. Дівчата одягли білі халати і заходилися щось там важити на терезах, терти у ступках мазі, аж знову загоркотіло небо, посипались бомби. Юні аптекарки вибігли на вулицю, знімали на ходу халати, здавалось, якийсь парашутний десант висадився на центральну вулицю Тернополя. Початки цієї вічної аптеки сягають ще кінця минулого століття. Тоді вона містилася у магістраті. Тепер тут сквер із пам'ятником Пушкіну. У 1933 році її перевели сюди, в будинок на розі вулиць Опільського і Качали. З того часу вона вічно обслуговує тернополян. Здається, ну хто о третій ночі прийде сюди? Але дзвінок у двері, юнак приносить поміняти кисневу подушку для хворого дідуся. Марта Богданівна Зозуляк швиденько обслуговує відвідувачів. Тут ще один з'явився. Щось для серця. Тисне. А цю молоду жінку привів інший клопіт. Маля загубила свою пипку і тепер виридує. Не може спати. Послухайте інших працівників вічної аптеки. Чи то Валентину Анатолівну Стасюк, чи Нелю Васильівну Омельчук, чи Ніну Васильівну Гумільську, чи Юлію Дмитрівну Мосійчук, чи Ніну Якимівну Гудусь. І вони розкажуть багато цікавого. Комусь вкрай необхідно щось від голови чи кольок у печінці. От і біжать серед ночі до вічної аптеки. А ось послухайте цю жінку. Сусідка має такі жовтенькі кругленькі пігулки. Вони їй допомагають від усього. Дайте і мені такі. Спробуй переконай, що без поради лікаря тут не обійтися. Але фармацевт чи провізор повинен це робити делікатно, щоб не образити відвідувачку. А то вона і справді подумає, що до ранку без тих круглих пігулок не доживе. А тут телефонний дзвінок. На тому кінці дроту розпачливий хлопчачий голос. Наш кіт дуже кашляти став. Що робити? Спробуй знайти оптимальну відповідь. Мені стрептоцит, червоний, просить літній відвідувач. І тут же йде в наступ. Як це немає червоного? Колись тільки він і допомагав. Переконую, що вже багато років червоний стрептоцит знятий з виробництва. Чоловік зітхає. Ой, летить те життя, а я наче тиждень тому купував його. Дайте білий. До речі, тут така Зінаїда Карлівна працювала. Дененберг? На пенсії, але частенько навідується до нас. Ми її всі любимо. Статечна дама солідного віку зайшла десь о півдні, присіла на стілець і запитує завідуючу аптекою. Ви давно тут працюєте? Давненько, 28-й рік. Починала асистентом. А я ще прибігала сюди за когутиками. Знаєте, що це таке? Моя мама казала, що так до війни називалися таблетки від головного болю. Так, до війни зраділа жінка. Саме тоді купувала їх для своєї матусі. Ми в 44-му виїхали з Тернополя. Опинилися в Аргентині. Я весь час, подумки,
повертаюся у рідне місто. І нарешті навідалась. Підтримую розмову Оксана Йосипівна. І знаєте, що мене найбільше втішило? Що аптека залишилась на старому місці. Ах, наша вічна аптека. Ти, друже, також не раз згадаєш про неї у своїх листах. Ось і вирішив я організувати тобі, а водночас читачам вільного життя, екскурсію до нашої вічної аптеки. Зараз тут працює 14 жінок. Ніяких збоїв, вічний двигун фармації працює чітко та бездоганно. У когось відпустка, хтось перехворів, комусь дитину треба відвести у санаторій. Усе, як в житті. Але цей храм ліків працює чітко. Мабуть, звідси і пішов крилатий вислів. Як в аптеці, коли хочемо дати високу оцінку якійсь роботі. Може, саме через те, що тут працюють лише жінки, все складається так бездоганно. Закінчуємо з тобою, друже, екскурсію по найстарішій тернопільській аптеці. Санітарочка Ярослава Михайлівна Андрусяк зачиняє двері. Але не зачиняється вічна аптека. Прийдеш сюди глухої ночі, натиснеш на дзвінок і вийде до тебе привітний фармацевт чи провізор. Запитає, розпитає, допоможе. Вічно живи, наша вічна аптеко. Сподіваюсь, ти приєднуєшся до моїх побажань. Твій друг Володимир Сушкевич.